Кирпич точно як ось отут. Все, щоб було так само. Ось отак, бачите. Судя по ним, вони не страдають. Наніс клей. Ось отакий. Осталось 4. Ось цих по 250 кг. Що ти ото чудиш? Опять же, ляже, городиш, ліпиш і так далі. Пазики стають у пазики. Тут нажав, жмеш по практиці десь. Це старай для свиноматок. Так, друзяки, всім привіт, бо кажуть, що ми не здоровкаємося. Значить що? Пішов другий етап. Баня. Баню Рустам вивів, деякі були здорові ями. Отак, ну, обичний цемент намішав з піском, вивів ями. І почав наклеювати поліестирол. Поліестирол п'ятерка. 5 сантиметрів. І все так будемо йти доверху. Потім зробимо там основання і теж погоним повністю під кришу утеплення. Щоб весь був фронтон і стіни в такому же кирпичику. І бока, де кирпич, точно як ось отут. Все, щоб було так само. Ну, я вам казав, що воно буде однакове. Тобто ми будемо міняти кровлю, шифер міняти, бо тече дуже баня, і підшивати кришу, і так само ж стіни. А там, де дерев'яні брьовна, ну, де цей сруб, там ми не будемо нічого робити, там ми просто покрасимо і все, от такою же краскою. Коротше, отак. І оце ж Рустам зараз вирівнює, виводить, щоб йому хорошо приклеїти. Він клеє так, щоб воно не бухкотить. Як плітку ложу. Як плітку, так. Да. Отак. Все потихеньку, не спіша. Ми на кришу, вони почали робити там ззаді, де гараж, длинна лінія кровлі. Почали робити каркас під підшивку криші. Ну там дерево закінчилось у нас, скільки в мене шальовки було. І заказали нову шальовку, 1.5 куба. Привезуть у вівторок. І поки це привезуть шальовку, рішили зайнятися баней. Баня, виходить, ця часть. І ось, ну, і тут 2 метри чи 2,5. Це де кирпич. Кирпичний тамбур, це там, де в бані роздіваються, передіваються, витираються. Ну, а де дерев'яний сруб, там уже парилка, там купаються, паряться. Бані вже, я не знаю, скільки год, годів. Хто знає, скільки год. Вік, скільки год бані? А ну, зараз Віка підійшла, скаже. Скільки, Вік? Скажу. 38, мабуть. 38 год бані. До 40. Ну, до 40 год бані, так, да, отлично. Це ж баню, тестюха живе, виходить, через дорогу там, і просто построїв тут баню. Построїв баню, привалік сюди 2 вагони, ось один там в ангарі, другий, і построїв тут оцей сарай, ось оцей. Ну, виходить, шлакобочник, все, більш тут нічого не було. 2 вагони, оцей сарай і баня. Ну, як, типу, тут напротив нього пустир був, він тут зробив, все. Участок не оформляв нічого, а ми вже потім оформили участок повністю, зробили під застройку, приватизували участок і зробили всі документи, проєкт і построїлись. Отак, а баню теж зареєстрували на цьому участку. Нічого ми з нею багато було совєтів, убирайте баню, вона не нужна, туди-сюди. Стара, валяйте, вона дуже хороша. Просто, щоб понятно, внешній вид, ну такий, як раніше постройки були. Приведемо порядок, утеплимо цей тамбурок. В тамбурку буде хорошо, не холодно зимою. Сказати, що я любитель там паритися, купатися, не скажеш, рідко. Її розтаплюємо, рідко купаємося. Коротше, отак. І ось зараз Рустам намазує один листок. І дивимося, як це він робить. І хто хоче собі так само зробити, ви ж наблюдайте, як ось Рустам робить. І так само вдома повторяйте. Ні, самому було б желання. А, терпіння, желання. Да. Саме важке за цього всього – це кирпичик.
Ну як важко, якщо об'єм здоровий, воно надоїдає. Ну робіть по чуть-чуть, з проміжутками, з переривами, щоб дуже не надоїдало. І зробите, хто хоче, нема нічого важкого. От він наніс клей. Клей. Ось отакий. Універсальний, церезітовський. У нас він разом, ну, зараз взяли такий. Юра привіз із фантазії. І, коротше, все. Ось він намазав, грібішком розвів клей. І бере. Дивимося, що він буде робити далі з ним. Пазики стають у пазики. І утепляє. Утепляє, міряє, щоб більш-менш було рівненько. Що? Ну як більш-менш рівненько, щоб було ідеально це? Ну щоб більше на растворі вирагнувати. Ну так. Максимально треба вирагнувати. Так. Особливо вули. Спочатку з нас сміялися, як ми тут почали робити. Багато було неадекватних коментарів, смішки, насмішки. Ну ви ж повните курники, шалаші і так далі. А зараз вже нема, пропали ті всі люди. Вони не пропали, дивляться, просто вже не знають, що написати. А смілості написати, ізвиніть, я був неправ, в нього не хвате ніколи в житті так зробити. Тому отак. Знаємо багато людей, які теж почали так само робити, повторяти усе за нами. Ну, як і сарай, я построїв на щелях. Хіхоньки-хахоньки, а куди воно буде діватися, як ти будеш викачувати, внизу ж немає прийомної труби, внизу нічого немає, і як ви будете викачувати, воно повинно бути там пробки, а пробки йдуть на общу яму. Я так подумав, зачем мені ті всі осложнення? Зробив обичним методом ванна. Внизу, свині вверху. Ось так, бачите. Судя по ним, вони не страдають. Корма валом, кормушки повні. Води 300 літрів набрато. Тіньок. Набирається туди, тут викачуємо. Тепер йдемо далі. Теж писанини було багато по цьому сараю. Ліпите, городите, упаде, провалиться на другий год, ну і так далі. І що ми зробили? Зробили ванну внизу на 50 тонн навоза. Зробили отакі лючки. Це що я об'ясняю, бо багато нових. Для викачки. Приїжджа машина, викачує, нічого ми тут внутрі не робимо. А так, прошлий год в TikTok я викидував теж сарай, набирав дуже багато просмотрів і в Ютубі багато просмотрів. І багато людей робило так само, все по моєму методу. Ось теж це лючок. Достаєш пробку і качаєш. Ось тюлені. Осталось 4. В оцих по 250 кг. То Тим уже пішов третій місяць. Ну це одні й ті самі, теж третій місяць пішов. Жари нема, мушки койде літають. Виводимо, травимо, але все одно мух багатенько. Ну я думаю, якщо б не травили, якби взагалі було б море. А так нормально. Потім далі. Саме перше, як я оце робив сарай 3 роки назад, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Ну я робив для свиноматок і для откорму, а цей сам. Своїми силами денег було небагато, робив 2 роки. І криси винесуть, і занесуть, і упаде, і ляже. Перва зима ляже. І що тільки не писало, стоїть все, не нарадуюсь. Ангар. В основному, що то поробив, оті всі тоненькі трубочки, оте все, що то чудиш. Опять же, ляже, городиш, ліпиш і так далі. Не нарадуюсь. Зерно, кормовий завод,
Ось пшениця лежить. З кукурузи більше 30 тонн куча. І тут залишилось грязне, ну, 2 з чим-то тонни. Може, 3. Я думаю, менше, ніж 3. І все, а це 30. А так, не нарадуюсь. І теж було, ляже в перший день, ой, в першу зиму, і так далі, і тому подобне. Провели 380, поставили оборудовання таке, і красота. Так що, друзі, чому я це все веду? Менше слухайте оцих знатоків. Знатоки, ви що? Вони все знають, але самі нічого не роблять, ось в чому діло. У них завжди теорія якась, вон там пишуть, прочитаю ту статтю, а отам, а отам, а оте, а оте, і все. Тільки теорія якась, практики ноль. А тут нажав, жмеш по практиці, та й все. Це сарай для свиноматок. Ставлю сюди сітку, підпираю мішком, щоб собаки не забігали, як сирена почне гудіти. Аська боїться і забігав в сарай. Лякає їх, і вони потім такий хай піднімають, кричать. Страшне, що відбувається. Я так ставлю, і вона туди не тут. Біга то в ангар, то туди, то туди. Отак, і тут а стіни не роз'їхалися, тож що криша посередині ні на що не опирається тут. І все отлично. Так що так. У нас на следующий год, ну це як все дасть Бог хорошо, остається під реконструкцію оцей сарай. Тут утеплить стіни, бо той шлакоблочний дуже холодний. Поміняти кришу і зробити там таку витяжку, і зробити там такий точно потолок, як тут. Тут, а бачите, який? І все, і більше, і все буде зроблено. Більше нічого не треба буде. Держи і все. Так що, друзі, хто хоче, беріть і робіть, і менше ото слухайте отих знатоків. Бо одні беруть і роблять, і в них все хорошо виходить, а другі розсуждають, думають, совєтуються, і ділов нема ніяких. А друге взяло, зробило і забуло. Правильно, Рустам? Да. А то розказують. Якщо треба, значить треба. Ділати треба, значить. Не треба боятися, слухати нікого. Да. Хату треба шукати. Ну, да. Оцей шпатель $500 у нього стоїть. То ми по шпателям пошутили, так. Обичні шпателя, ну як магазині. Я не писав, от я не русский обдурив. Ну так. Шпателя прості, обичні, ну я не знаю, по чому вони, гривень по 70, так? Ну так. Я навіть не спрашиваю ціну, дайте мені. Ну гривень по 70, 130, 140, смотря який, ну, який длинний чи не длинний. І отак воно все набирається, отак все утепляється, потім він повертає на бока, потім починає русик прибивати грибки. На грибки, да, на грибки все кріпи, потім сітку натягують, уголки. Ось такі уголки, це я сьогодні їздив, купляв, по 35 гривень, отакі із сіткою. І все, і починають потім все заштукатурювати. А потім трафаретка, кирпич, ну а далі ж потім будемо показувати. Також тут хочемо попереробляти кое-що з дерева, ми не будемо, дерево так і останеться, воно крепке, хороша, просто от подшивка, де там яке кривеньке, вирівняємо. І обично шифер знімемо, а профліст покриємо і все. Ну все хороше, крепке, просто вже потеряло свій внешній вид. Да, головне определитися, з чого ви збираєтесь і як, а потім вже підсчитати бюджет свій, на що ви тягнете. Три варіанти. Такий, по-разному. Так, ну можна удешевити, не такий брати поліестерол. Бюджет дозволяє, то і ви можете. Да, обичний білий пінопласт. Груп все одно той самий. Хату утеплити, ви ж самі розумієте, ви менше платитимете за газ. Хто топить дровами, менше буде дров. Ну і так далі. Утеплення хати, це я давно вже хотів. Тож все, руки не доходили, можливості не було. А це ж скільки думали, гадали і попався я нам. Я сам собі хату 3 роки утепляю.
О, ще теж не утепло. Ну, все впереді. У нього зараз поки сарай, а потім уже хата. І ось следующий завершаючий етап оцієї стінки. Вон туди листок. Русик намазує. Края тщательно, обов'язково. Края тщательно, обов'язково. Рустам жде. Постав, хай буде здесь, пацан. Посередині бросайте обіще. Хай буде жирно. Щоб ліпешечка посередині була, так? Да? І от, допустим, як він тут зробив, тут виходить лишній кусочок, і він отак робить, а по факту потім обріже по слідуючому листу. Тут аж буде ще, і він отак обріже. Тут дуже криво, тому я оставляю запас. Так, ну вирівнює як може. А потім, вверху будемо робити каркас на пешках, і до цього каркаса ОСБ, да, Рустам? На ОСБ через оці шляпки грибків прикрутимо саморезами пінопласт закріпимо, а тоді все так само сітку. Будемо учитувати товщину ОСБ, товщину рейку, і каркас соберемо і будемо прикручувати нашу рейку. А тут вже кусочок буде. Обійдемо. Гусак. Гусак під світ. Це йде світ. 220. Тут у мене щочок віддільно стоїть. А цей щочок йде на мастерську. Ось так. Рустам, що ви будете на сьогодні вже закінчувати? На сьогодні? А. Я зараз там теж. А ти туди хочеш? Раствором, так висягнути. А. Вони як мурав'ї роблять, роблять і роблять. О, сім'я дуже велика, треба заробити. Ну, сім'я в Рустама невелика. Дітей в нього не 20 штук. Тільки двоє. Два сина. І невістка. Один син Руслан, другий малий. Скоро дідом стане Рустам. Буде дідушка Рустам. А інтересно, що воно буде. Та ні, ну, звісно, інтересно ж, да, я. Отак йдемо. Спочатку це зробили, потім переходимо сюди, потім далі на мастерську. Коротше, все поетапно, поетапно, поетапно. Коротше, отак, друзі, бачите, отак продвигається робота. Оце старший син. Все розказав, все розказав, так. Да. З клеєм на сьогодні все. Давай. Цемент, так? Да? Цементний раствор, так. Цементний раствор був виранювати стіни. А цемент є хіба, Русь? А я ж думаю, що то ж мішок тільки був. Коротше, друзяки, будемо держати вас в курсі. Не забувайте хвости вверх, все вверх. Отак. Вот.